була висока температура до 40 градусів, були прояви захворювання шкірної форми і звернулися за медичною допомогою. Місцеві медики в амбулаторії не змогли поставити діагноз, але запідозрили захворювання і направили в обласну лікарню для встановлення діагнозу. Там медики запідозрили сибірську виразку і поставили діагноз під знаком питання. Основним джерелом захворювання – це є велика і мілка рогата худоба в основному. Через забруднений ґрунт попадає збудник у ґрунт і побутовим шляхом проходить зараження через мікротравми шкіри чи через просто травми шкіри. Є різні види захворювань, це може бути шкірний вид, це може бути легенева форма захворювання, можуть бути інші форми захворювання, залежно від того, де будуть вхідні ворота, так і буде проявлятися захворювання. Може бути менінгіт також.